В плані щотижневого контролю за роботою підприємств житлово-комунального господарства Прилук в понеділок зранку профільний заступник міського голови Руслан Котляр провів робочу нараду із керівниками усіх комунальних підприємств міста. Сьогодні була проведена оперативна нарада. Ми її проводимо кожну п'ятницю і кожний понеділок. Ставляються задачі, а потім під кожну п'ятницю. Підбивається і тої роботи за неділю цього разу, як і зазвичай, на порядок денний наради виносилися нагальні питання безперебійної життєдіяльності прилук, говорить заступник міського голови Руслан Котляр. Головне з яких осіннє прибирання міста від опалого листя та рослинних решток. Комунальному підприємству послуга була поставлена задача більш швидше і якісніше вивозити опале листя з прибудинкових територій, а також з вулиць нашого міста. Мені б хотілося ще звернутися. По цьому поводу до містян ми дякуємо, що допомагають. Під своїх прибудинкових територій зрибають листя, але одне но не треба зрібати на проїжджу частину. Хотілося, щоб воно зрібалося в мішки і ставилося на проїжджій частині або. На прибудинковій території так легше його збирати і швидше. Головним завданням для комунального підприємства «Міськсвітло» світло на сьогодні є заміна перегорівших ламп на мережах зовнішнього освітлення, зазначає Руслан Котляр. Проте на сьогодні воно змушене призупинити ці роботи. На той неділі закінчили освітлювання мікрорайону. Рокітна заміна ламп. Зараз працюємо ми на даний час на, на бамі мікрорайоні, але Зараз призупинили заміну, тому що в наших підприємствах дуже багато людей знаходиться на лікарняному по ковіду. Сім чоловік електриків, а також водіїв автовишок на лікарняному. Заступник міського голови запевняє, що роботи із заміни лам продовжаться в усіх мікрорайонах Прилук, що на фахівці повернуться, так би мовити, в стрій. Наразі перед підприємством поставлені інші задачі. Це перевірка освітлення по паркам. І прибудинковим територіям слід зазначити, що на сьогодні на лікарняних перебувають сім працівників міськсвітла світла та понад три десятки фахівців комунального підприємства Прилуки тепловодопостачання. Я б хотів би подякувати всім робітникам підприємства я сьогодні дякував керівникам і хотів би подякувати всім. Робітникам підприємств комунальним, що незважаючи на те, що дуже багато людей на лікарняних і не вистачає робочих рук, підприємства працюють в тому режимі, які працює, і повинні працювати. Про хід виконання поставлених на понеділкові на раді комунальників завдань керівники підприємств звітуватимуть профільному заступнику міського голови Руслану Котляру наприкінці тижня.